У Вільногірську потонув 15-річний підліток. Компанія друзів пішла купатись у місцевому ставку. Хлопець вирішив перепливти його. На відстані 10 метрів від берега почав тонути. Знайти його тіло водолазам вдалося тільки через добу. Час, коли хлопця доставали, тобто перетягнувся аж на слідуючий день, тому що найближчий підрозділ, який дислокувався наш, він знаходився аж за декілька кілометрів. Тобто це майже 60-70 кілометрів. Це раз. Во-вторых, пернати і пошукові роботи на дні ведуться тільки в денний час. В цілому по області з дітьми в цьому році вже пройшло 370 нещасних случаїв. Статистика немножко удручающая. Значит, из них термические и химические ожоги 124 случая, самотравмирование 129, переохлаждение 2, отравление угарным газом 9, выпадение из окон 5, отравление неизвестными веществами 3, отравление лекарствами 22 и отравление грибами 1.